Сьогодні в нашій студії міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, рада вас вітати. Вітаю вас, пані Яна. Зараз таке нагнітання ситуації довкола Запорізької атомної електростанції відбувається руками росіян, тому що вони запускають в медіасередовищі ці новини, що начебто Україна готує провокацію. Ми прекрасно розуміємо, що це вони готують провокацію. В Мелітополі на тлі оцих новин що відбувається? Дякую за питання. Останні два тижні – це найобговорюваніша тема на тимчасово окупованій території. Чому? Тому що всі наші мешканці розуміють, що вони будуть робити на території, яка підконтрольна уряду України. Тому що наша держава, перш за все, буде піклуватися про своїх громадян у разі такого теракту, який може вчинити ворог. А що робити мешканцям на тимчасово окупованій території – це велике питання. Тому що всі ми бачили, як ворог начебто піклувався про мешканців після теракту на Каховський ГЕС. Ніяк. Ні евакуював, ні допомагав. І навпаки розстрілював спини наших мешканців, коли вони переїжджали з лівого берега на правий на човнах. Тож, та ж сама ситуація очікується, не дай Боже, буде цей теракт на нашій Запорізькій атомній електростанції. Тож, сьогодні ми нашим мешканцям вчергово радимо, перш за все, якщо є така можливість, виїхати. Немає можливості виїхати з тимчасової окупації, треба якомога далі поїхати від Запорізької атомної електростанції, від міста Енергодар. Мелітополь знаходиться в 100-кілометровій зоні. Це не так близько, але це точно та зона, яка може бути вражена. Тож, сьогодні ми мешканцям радимо виїхати на узбережжя Азовського моря. Це ще плюс 50-60 кілометрів, щоб потурбуватися про себе. Ми також маємо розуміти, що сьогодні мешканці тимчасово окупованих територій, вони не вільні в своєму бажанні переміщуватись. Тож, якщо вони захочуть виїхати сьогодні з Мелітополя, це не означає, що вони сьогодні візьмуть і виїдуть. Тому що, не дивлячись на те, що ворог начебто полагодив міст на Чонгарі і пункт перепуску начебто знову запустили, то там черги. А Кримський міст стоять в чергах щонайменше 6-7 годин. І ми ж розуміємо, що їх точно не будуть пропускати. Тому сьогодні це найобговореніша тема. Сьогодні наші мешканці на цю тему дуже стурбовані і не знають, як себе захистити. Тож, наша мета одна – допомогти з евакуацією, і ми цим допомагаємо. Просто ту картину, яку ви зараз описали, що росіяни нікуди людей просто так не випускають, усі шляхи поїхати подалі від зони гіпотетичного ураження, вони заблоковані або дуже ускладнені. А як тоді людям виїздити? Максимально віддалятися, переїжджати до Бердянську, переїжджати до Азовського узбережжя, переїжджати до Генічеська. Сьогодні є така можливість. Або виїжджати глобально, але час виїзду – це 4-7 днів. Ого, тобто якнайшвидше треба цей процес почати, якщо люди хочуть. Вчора в телеграм-каналах поширювали фотографії начебто із Мелітополя з машиною радіаційної безпеки, що начебто росіяни позапускали на тимчасово окупованій частині Запоріжжя такі машини. Це правда, неправда? Що це таке? Я вам нагадаю, приблизно 8 місяців тому вони завезли 12 таких автівок на територію тимчасово окупованої Запорізької області. Спочатку всі 12 автівок, вони базувалися на території міста Мелітополя, саме нашої так званої зеленої поліклініки, одного з лікарняних закладів міста Мелітополя. Потім вони роз'їхались по різній території тимчасово окупованої Запорізької області і зараз знаходяться та мігрують. Тож це не нові автівки, вони і були. Але чи бачимо ми якісь тенденції, що і ворог сам напружений з цього приводу? Так, дійсно бачимо. По деяким показникам. Перш за все, ми бачимо, що ворог частково познімав свої блокпости. Наприклад, від Васильівки до Мелітополя. Раніше їх було від 4 до 6, сьогодні залишився один. Також ми бачимо тенденції, що з Енергодара, і це версію також цю інформацію підтверджує наше головне управління розвідки, що ворог вивозить своїх співробітників, які гастролерами заїхали на нашу атомну електростанцію. Також попередив і тих, хто сколаборував, також, щоб вони виїхали. Тож, ворог дійсно готує провокацію. Ну і всі ми бачили вчора заяви наших Збройних сил України про те, що ворог розмістив вибухівку на реакторах. Звичайно, якщо хтось зможе зробити провокацію, то це лише РФ, тому що саме вони півтора року контролюють цю станцію. Але тут з іншої сторони треба зрозуміти, що вони точно не будуть піклуватися і про своїх громадян. Їм це гарматне м'ясо, вони їх використовують десятками тисяч на фронті, просто захоплюючи в братські могили. Тож,
Чи можлива ця провокація? Точно можлива, і до цього треба готуватися. Тут тільки я нагадаю, що вчора в повідомленні Генштабу чітко було сказано, що та вибухівка, яку заклали зверху покрівлі енергоблоків, вона самим енергоблокам, ймовірніше за все, загрози не несе, тому ми точно спокійно до цього ставимося і реагуємо тільки на інформацію з офіційних джерел, тому що росіяни у тому числі ж хочуть і паніку таким чином нагітати. Звичайно. І серед військових, і серед цивільних, для того, аби люди були отакі, не розуміли, що робити. Так, не дай Боже, це станеться, ми всі отримаємо інструкції щодо того, як діяти. Але ви також в цьому телеграм-каналі повідомляли, що попри оце все, росіяни пруть в Мелітополь. Тобто вони приїздять, там якісь квартири в Мелітополі знімають. А для чого? Що вони там зібралися робити? Ну, тому що ворог використовує своїх громадян як гарматне м'ясо. І сьогодні ми бачимо тенденцію, що на Запорізькій лінії фронту він кидає нове і нове м'ясо, тому що братські могили все ширше та ширше від чогось на Запорізькій лінії фронту. Тому дійсно приїжджають нові партії, дійсно вони намагаються заселитись. Вже вони відібрали тисячі квартир та будинків в Мелітополі, і вже місця немає. То вони пішли через офіційні оголошення. Вони пишуть оголошення. А військовий РФ хоче зняти квартиру слов'янської зовнішності. Чому слов'янської зовнішності? Тому що вони ділять себе на декілька раз: добрі, погані і так далі. Далі. Тож намагаються зняти. І дійсно, і нас називають нацистами. І дійсно вони пачками приїжджають. Слід зазначити, що є особливості. Раніше вони приїжджали з сім'ями. В багатьох випадках зараз сім'ї вони не привозять до тимчасово окупованої території, а тих, кого привезли раніше, сім'ї наразі виїхали. Тож сьогодні місто Мелітополь насправді це військова база, це суцільна військова база. Немає жодного будинку в нашому місті, де б не проживали РФівські військові. І від цього ще страшніше нашим мешканцям, тому що вони розуміють, що в квартирі зліва або справа може жити ворог, який пиячить, який може бути наркоманом, скоріш за все. І автоматні черги, на жаль, в місті роздаються надчасто. Наразі. Тобто просто такий бандитизм, окрім безпосередньо бойових дій, просто бандитизм розцвітає. Путін казав, що через те, що великі затори чомусь на Кримському мосту, оцих туристів, не буду зараз підбирати туристів в Крим з Росії, пускати територію тимчасово окупованої частини, зокрема Запорізької області. Чи уже щось таке ви фіксуєте? Їдуть через фактично зону бойових дій? Останні 5 місяців 70% трафіку до тимчасово окупованого Криму здійснюється так званим сухопутним коридором. Угу. Тож сьогодні це і вантажний трафік, і військовий трафік, і громадський трафік також йде через Мелітополь, і це є правда. Але тут треба ж зрозуміти, наші війська щодня просуваються. І цей сухопутний коридор, скоріш за все, силами наших військових скоро перестане функціонувати. Тож я не знаю, що той, скаже, не Путін говорить, як їхати, але точно цей коридор буде припинено, тому що він не їхній, як і Крим не їхній. А чому вони не хочуть сьогодні їхати через свій Керченський міст, то зрозуміло, тому що він раз вже втомився, може втомитися ще раз, і взагалі він там ненадійний, якийсь в них відбувається. Але ж трафік є, і ми це маємо визнати, але це точно не туристичний трафік. Ми ж розуміємо, що в Криму туристичного сезону не буде, як його немає на Азовському узбережжі, і точно відпочивати туди масово ніхто не поїде. Ну, не по-домашньому там зараз, так? Так і є. Після підриву Каховської ГЕС, яка ситуація із водопостачанням у тих районах, населених пунктах тимчасово окупованої частини Запорізької області, які отримували воду звідти? Сьогодні здебільшого ці населені пункти намагаються живитися питною водою з свердловин, в яких населених пунктах вони були, але здебільшого води вже не вистачає. Ми цю тенденцію бачимо. І якщо на зимовий період її вистачить, то на літній період її вже не вистачає і є дефіцит води. Я хочу, щоб ми зрозуміли в цифрах. В цілому ця проблема після деокупації торкнеться приблизно 500 000 громадян. Тому що на території тимчасово окупованої Запорізької області проживало 700 тисяч населення. Щонайменше 500 тисяч користувалися питною водою з Каховської водосховища. Наразі цієї води немає. Не говорячи вже про зрошення. Канали зрошувальні, вони порожні і в Васильівському районі, і в Мелітопольському районі води немає. Тож наше сільське господарство взагалі під питанням, як і сади, які також поливалися, зрошувалися саме з Каховського водосховища. Тож в цілому і екологію, і сільське господарство, і питну воду ворог цим терактом вбив на тимчасово окупованій Запорізькій області. Я думаю, що одна з цілей, яку переслідував ворог під час цього теракту, це те, щоб після їхнього виходу або вибігу з нашої тимчасово окупованої території, вони там зробили пустелю, в якій не буде життя. Але їм це не вдасться зробити, тому що ми точно все відбудуємо, ми точно все відновимо.
коли наші героїчні військові звільнять цю територію? Ну, принаймні, це був такий, знаєте, страшний, але тим не менше знак того, що надовго вони тут залишатися не збираються, тому що банально якось свої побутові потреби задовольняти без води буде дуже складно. І Крим, за який вони так кричали і билися, який Крим наш, теж їхніми ж стараннями залишився тепер без води. І вже, я сподіваюся, це питання буде вирішувати українська влада. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це міський голова Мелітополя Іван Федоров.